підвести підсумки все-таки. Значить, як ми працювали у минулому, верніше, рік навчальний, який ось-ось завершиться. І завжди ці збори в травні, і завжди ми проводимо їх тут, підсумкові збори, у технічному, національному технічному університеті, який є для нас базовий. І в цій залі ви вже привикли, що ми тут маємо зустрітися і підвести підсумки за рік. Який був рік минулий для нашої малої академії? Однозначно, що він був плідний, він був досить цікавий, різноманітний і результативний. Звичайно, недоліки були, я і про них скажу, і проблеми. Але наразі ми бачимо, що наші учні, яких у нас навчалося в цьому навчальному році 2600, я маю на увазі в філіях і в місті, у міському відділенні навчалося 479 учнів і у філіях 2121, разом 2600, більше це, звичайно, філії районні представляються. І всі оці наші учні, які почали свою наукову стезю, дехто з 8 класу, хто з 7-го, були у нас і такі учні, які з 6 класу у нас навчалися, є такі наші випускники, всі вони мають результати хороші, навіть якщо він не переможе вже і третього етапу, але як він пройшов оцю школу малої академії, дістав бажання працювати і творити, значить, ці учні вже наші, вони ніколи не забудуть, я думаю, і малої академії, і того досвіду, що вони в нас набрали. Наші учні талановиті і розумні. Наші учні – це ви, звичайно. Це майбутні вчені, майбутні декани. От виступають декани, кандидати наук. Я думаю, через декілька років багато хто з вас теж стане перед випускниками Малої академії і буде розказувати, як він вчився в Малій академії, як він захищав свої докторські, кандидатські дисертації. Так що ми надіємося, бо ми виховуємо якраз майбутню наукову еліту нашої держави. І потенціал науковий молодої науки в області високий. Тому що якщо вже із 474 учні писали наукові роботи на першому етапі, 302 роботи подано на другий етап. Із тих 302 учасників, 302, 182 стали переможцями і достойні роботи були. Значить, це говорить, що потенціал науковий в області хороший є, і область не може пасти задніх, звичайно, і по конкурсах, і по олімпіадах, тому що всі можливості в нас для цього є. Як у нас пройшов конкурс, то ми оформили і зібрали всі матеріали про другий етап, от переможці, як кожного, кожен себе тут знайде. Ну, звичайно, ми цей підсумковий звіт даємо керівникам тільки, бо тому що це дуже багато праці вкладено. Це аналітичний звіт, але кожна філія, кожен навчальний заклад себе побачить, як він виглядав на фоні області. А виглядали, кажу ще раз, добре. В цьому році ми не тільки в цих конкурсах брали участь, тобто наших основних захисту науково-дослідницьких робіт. Наші учні, а їх я порахувала понад 40, з грудня по травень, а це цих 5 місяців, 40 учнів відвідали Київ на різних заходах, які проводило Міністерство освіти і науки України, Інститут обдарованої дитини, Національний центр «Мала академія наук», конкурси «Природа, людина, виробництво, екологія», «Інтел-Еко», «Інтел-Техно». Відбувалися наші цікаві виставки, в яких учні брали участь. Це також виставки були «Обдаровані діти України», «Країна юних майстрів», «Майбутнє України». І з своїми дослідницькими роботами наші учні виїжджали в Київ, зустрічалися на одній із виставок з президентом України, з міністром освіти, зроблено багато фотографій. Так що
різноманітні участі в конкурсах дають можливість учням себе для самореалізації. І взагалі позашкільна освіта і мала академія сприяє якраз самореалізації тих талантів, які у вас закладені. І ми дуже тим раді. В цьому році 43 учасники, 43 учні брали участь у третьому етапі в Києві на всеукраїнському конкурсі захисті. Із 43 учнів 29 переможців. Ми рахувалися, по-моєму, 67%. З них, з тих 29, 9 ми маємо перших місць. Ми маємо 10 других і 10 третіх місць на всеукраїнському рівні. Так що досвід у вас є. Наукові керівники прекрасні. Я бачу, що все більше у нас науковці зацікавлюються. Якщо раніше в нас навчалося і менше дітей, і наукові роботи не дуже можливо сприймалися, то зараз наукові керівники з задоволенням працюють як в технічному університеті, як в педагогічному, в медичному університеті, в економічному. Всюди, значить, допомагають тим, хто хоче, хто бажає, але, звичайно, в основі лежить велика праця. Ми гордимося, звичайно, тими учнями, які в цьому році в Києві вибороли такі хороші результати. Учень з Борівської гімназії імені Завадовича Орест Франчук, який був у Києві, є Орест. Десь є на балконі, напевно. Він їздив два рази в Київ, брав, бо він мав перше місце із історичного краєзнавства, із мистецтвознавства в нас мав два перші місця, і два перші місця він виборов в Києві. Він має перше, знову ж таки, місце історичне краєзнавство, мистецтвознавство. У нас хороші дуже результати показали, значить, і Зборівська філія, і Борщівська філія, хороші результати у Довгошия Тарас, Метельницька Наталя, Мулярчук Марія, і Стеребовлі Осідак Анатолій, Миські Оля і Стукало Люда, знову ж таки, із Зборівської гімназії, далі із міста Тернополя, з української гімназії, Пшенишний Андрій, Покотило Олег, Сень Марія. Напевно, всіх і не згадаю так, а 29, але це ті діти, які дійсно показали рівень свій і підтвердили свої знання. Щороку у нас є учень, випускник вже, щороку підтверджує свої результати з хімії Німилович Тарас. Він був в 9 класі третє місце, в 10-му, друге, по-моєму, в Києві мав місце з хімії, і цього року перше місце з хімії має в Києві. Значить, це вже, як би не було, це вже школа. Це означає, що школа з хімії. Науковий керівник є в залі, Загричук Григорій Ярославович з медичного університету, доцент. Так що нам приємно працювати з такими людьми, які дали такі результати хороші. Хочеться також назвати і Пиду Світлану Васильівну, і Квашу Василя Івановича, і Скоренького Юрія Любомировича, який керує роботами, і ваших викладачів із медичного університету Марчишин Світлана Михайлівна. Багато. Тобто всіх, звичайно, тут не перелічиш. Але це означає, що мала академія, кількість, якість тут порівно йдуть. Тому що якщо на кожного року збільшується кількість учнів, покращуються результати, це говорить, що є і можливості, і є авторитет нашого закладу, куди діти, значить, задоволенням приходять. Ви бачите тут картинки, це ми брали, знімали і на другому етапі, і під час захистів, і під час занять, які проводили викладачі. Всі себе побачите, будете, ми ще раз вам його прокрутимо, поглянете. Але ми раді, що у нас такі результати. Хочеться сказати також і про те, що є і проблеми. Проблем не менше, звичайно. Справа в тому, що в цьому році, хоча у нас і такі результати на рівні України хороші, ми, як кажуть, не дотягнули, не допрацювали з математики.
фізики, економіки. Це ті три секції, які нас потягнули назад. Якщо фізико-математичне відділення поїхало 8 учнів в Київ і 2 місця привезли, це для нас це трагедія. Тому що поїхало 3 техніки, 3 місця, 8 істориків, 7, припустимо, місця, і 5 екологів, 5 місць, всі майже приїжджали. У нас економіка, фізика і математика потягли наші трошки рейтинги нижче. Ну, але справа не тільки в тому, що так вийшло. Це взагалі для області, я вважаю, біда. Тому що з математики кожного року у нас такі проблеми математичні. І з фізики. Думаю, кажуть, що збільшили в школі кількість годин з математики. То, можливо, якісь покращаться результати. Тому що базова освіта в 9 класі і в 10 класі, коли учень починає писати наукову роботу з економіки, математики, вже в 10 класі, 11, ти його не навчиш, звичайно, це вже пізно. І тому перша проблема, якщо ви займаєтесь науково-дослідницькою роботою з своїми вчителями і своїми викладачами, ви повинні знати, що роботу написати – це ще півбіди. Головна біда – це є базова дисципліна математиків, математики і математики. У нас були чудові роботи з економіки. І що, математики написані на 2 бали, на 3 бали, на 4 бали, і значить результату ніякого ми не отримали. Проблема у нас ще була на конкурсі інша. У нас проблема була плагіату. Знаєте, в цьому році досить ми таки підійшли, я не можу сказати, що дуже кардинально, але принципово. Окремі роботи ми відкинули, була проблема з англійської мови з писані. І надалі буде таким чином, є наукові керівники, тут будемо дивитися, значить, аналізувати, якщо виявиться, що це переписаний кусок якоїсь чужої роботи, особливо з інтернету багато є, є із викладацьких дисертацій, значить ці роботи до захисту допускатися не будуть. І буде нововведення таке, не то що нововведення, відновимо стару традицію. У нас так колись і було, що якщо з базової дисципліни, контрольно, ти не написав на 50% від максимальної кількості балів, от максимально 29, 14 ти не маєш за контрольну, то про який захист нема чого буде й говорити. Так що я прошу майбутні, які тут сидять учні 9 класу, 8 класу, звернути увагу на базову дисципліну, з якої ви бажаєте захищатися. Цікаво, у нас не завершилося навчальний рік. Ми сьогодні підсумки проводимо, будемо нагороджувати вас, але все літо ми працюємо. Яким чином? Ми будемо працювати в літніх таборах, в літніх школах. Наша обласна літня школа традиційно, ви вже багато були хто з них учасників, буде працювати на базі одного з районів. Правда, цікаво себе побачити, хто бачив? Цікаво, правда? Буде працювати на якомусь районі, ми ще не визначилися. Минулому році це був Кременецький район. Ми традиційно проводимо в районах області. Це буде само собою. Але окрім цього, ми будемо направляти вас, особливо 9-ті, 10-ті класи, тому що 11-ті класи з нами прощаються вже, у них інші великі завдання попереду. Ми їх будемо направляти в профільні школи. Будуть думати викладачі на місцях, це ті, хто були переможці, тобто ви другого етапу. От слухайте, куди можна літом попрацювати, відпочити і поїхати. Історико-краєзнавча школа в Сумах в червні. Науково-технічна школа Київ червень, фольклорно-етнографічна Суми червень, школа журналістики Рівне червень, з робототехніки Львів червень-липень, астрономічна школа Крим-липень, комп'ютерні науки Львів-липень, лісознавство Рівне-липень, геологія Івано-Франківськ-липень, літня історична школа Київська область липень, філологічна Луцьк, хіміко-біологічна Суми, серпень, і філологічна серпень, і фізико-математична серпень. Тобто, скільки ще буде можливостей вам поїхати туди на 2 тижні, і з вами будуть працювати науковці, значить, Києва і інших міст, щоб ми могли далі поглиблювати свою спеціалізацію. Ми відкрили нові секції. Це наші учні під час виставки в Києві, де хто пізнає себе з Іваном Григоровичем.
«Майбутнє України» виставка. Ну, це наші випускники, зустрічі з відомими, ви бачите, Івана Андрійовича. Це всі, де наші учні побували і де ще побувають. Ми відкрили нові секції, щоб ви знали. З вересня буде працювати секція з робототехніки. От зараз проходить фестиваль, конкурс робототехніки, ми не посилаємо. У нас ще не відпрацьована ця лінія. Але в нас буде ця секція з вересня працювати, буде вести її Анатолій Степанович, він є де? Покажіть себе, Анатолій Степанович, де працювати з цією. Нам Київ дали, ми ж там Лего маємо ці, для того, щоб працювати, вони нам подарували. Ну, дали, вірніше, в оренду. Починаємо працювати. У нас школа журналістики є, школа лісознавства, нова секція. Є соціологія, філософія, тобто відкриваються нові горизонти, які для вас ви можете освоювати. Особливу подяку я хочу сказати і науковим керівникам, і, звичайно, вчителям, адже саме більше працює і вчитель в школі, він починає проводити першу роботу – це вчитель. І ми хочемо їм щиро подякувати за їхню працю, вашим батькам, за терпіння. Бо ці етапи, це тільки так просто назвати, перший етап, другий етап, виставка, а за цим стоїть велика, звичайно, кропітка робота. А ці проблеми, проблеми фізики, математики, ми постараємося з вересня якимось чином, значить, працювати, щоб в нас такого, значить, не було. Можливо, збільшимо кількість секцій, тільки щоб ви хотіли ходити. У нас секція математики працює якраз при технічному університеті. І добре, викладач хороший, якщо тільки в неділю є бажання йти, але, звичайно, кожен вже задумається над цим, я думаю. Так що є підсумки, є, бачите, досягнення, є проблеми, є завдання, але їх, звичайно, вирішити всіх можна. Я дякую вам за працю, за науковим керівникам, вчителям, вам всім, що ви молодці, що ви так і далі, 11-класникам, які підуть в студентські товариства, продовжували свою наукову роботу, науково-дослідницьку, тому що теми ваших наукових робіт, як правило, студенти розвертають далі, вони є курсовими і далі, і далі. І наукова робота не повинна затихнути, якщо ви вже стали студентами. І ми гордимося з тими, які вже от з екранів телевізорів бачимо, наші студенти. От веде на подробиці тижня журналіст Галина Скібньовська, наш випускник. Сергій Притула зранку вас піднімає, знаєте такого. Багато, і багато інших, які працюють в різних сферах, але школу вони прийшли в нас. І я вам бажаю, значить, 11-класникам, звичайно, досягти своєї мети, а молодшим школярам, які тут присутні, значить, вбратися за роботу і літом в цих таборах, в цих напрямках продовжувати свою підготовку. Можливо, якісь будуть запитання до мене, хто щось хоче запитатися? Ні? Дякую за увагу. Дякую вам за увагу. Гарних учнів, дуже дякую. Гарних учнів дуже треба. Дякую. А зараз ми би хотіли відзначити наших кращих і